Із приводу свята Різдва Христового і Нового року Зенон і Дарко Мігус, власники фірми Мігус Автоворк, бажають своїм клієнтам і всій українській громаді веселих свят і щасливого Нового року. Фірма Мігус Автоворк полагоджує ремонти всіх автомобільних марок професійною і чесною обслугою. Христос народився! Спілка української молоді відділ у Місісага кожного січня влаштовує найбільшу в Північній Америці традиційну моланку, на яку цього року прибуло майже 1000 осіб, що вирішили в український спосіб привітати Новий рік. 3, 2, 1! Happy New Year! Ми цю моланку робимо, що ми збирали гроші для нашої організації. Це є спілка української молоді. І ми збираємо гроші на нашу програму для молоді, щоб ми могли їм закупити зошити, інші матеріали до школи, інші спортивні знаряддя, щоб ми могли їхати на прогульки, щоб ми могли співати, танцювати, робити вистави для громади. І ми також збираємо гроші для нашої оселі. Це є оселя Веселка, і ми там щоліта маємо табори для дітей. Тут багато дуже цікавого є на цій маланці. Сьогодні виступав Василь Попадюк. Ми маємо антіпастел бар, ми маємо живу музику, дві оркестри грають. І сьогодні фактично ми маємо понад 1000 людей, які прийшли підтримати нашу організацію. Хлопці з міста, вони є, я думаю, наступна велика оркестра в нашій громаді. Вони, багато з них є сумівці, і це дуже гарно, що вони віддали свій час, щоб допомогти нам і щоб заграти на нашій маланці. Вчора заграли перший сет, і ми готові грати ще більше. Багато людей зайшло, бачимо, що Сумоланка дуже добре зорганізувала. І чекаємо на наступний рік, може навіть. Ми беремо звичайні традиційні українські пісні і даємо наш вплив до цього з музичною точністю. Багато з нас грало, може, в ансамблях і в різних других. І просто ми не хочемо, ми знаємо, що можемо грати ці пісні традиційним стилю, але як додаш трошки щось молодіше, трошки такого більш модернішого, можна всім тоді виробляти, грати на різних забавах чи там маланках. І багато людей сприймаються дуже файно і дуже до того добре танцюють. Всі разом! Пана Данила! Данила пала бомба! І друга оркестра – це є Ключ. І вони вже роками нас підтримують і роками нам грають. І ми дуже вдячні, що вони могли знову заграти нам на цій маланці. Тиха вода, тиха вода, перегріла моє. Лева мої, миленької, серце мися крає. Рада пия, рада пия, цю водицю пити. Рада пия, з милим говорити. Як завжди, ми граємо і для молодших, і для старших, і знову для молодших. Тобто ми з цим проблеми великої не маємо, так що думаю, що будемо веселити всіх так, як має бути. Для молодших ми граємо більше трошки рок-н-рол, ми маємо, звичайно, наша група «Ключ», ми маємо наші оригінальні пісні, звичайно, будемо грати традиційні пісні, звичайно, будемо грати більш танцювальні традиційні пісні, будемо грати трошки топ 40. We're gonna get the party going. Для старших обов'язково заграємо танго, заграємо вальс, якусь таку легку польку, щоб не зашпоталися. Думаю, що буде окей. Yeah. Трошки диско later on. Ця маланка – це як, є як well-oiled German machine. Все на час,
їдження на час, танці починаються вчасно, все вчасно. Скажіть, котра година? У мене урвалась із пружина. Спішу на зиманку зоришко. Мамо, рихтуй, дивіщі є. Серед почесних гостей на Маланці Суму був також присутній учасник війни на Донбасі Юрій Олександров. Слава Україні! Слава! Скажіть, будь ласка, як вам вдалося далі війти в нормальне життя після того всього, що ви побачили там? Дуже тяжке питання, але я вам скажу так, що я завдяки цій прекрасній дівчині і, скажімо так, війшов в нове життя. Все, що там було, трошки залишилось позади, але я і там мисленно знаходжуся із нею. Було великий шок мати хлопця, що йде на фронт спочатку, але потім трохи-трохи. Я не знаю, чи то нормально було, чи не нормально, але для мене то було, було весело, як він вже демобілізований був. Я вам скажу так, я в захваті. Маланка – це супер. Я перший раз в житті на такому великому святі. І я впевнено можу сказати, що в наступному році я приїду ще сюди. Ваші пари? Ви самі сюди прийшли? Я прийшов шукати пару. Так, ми прийшли сюди знайти якихось красивих українських дівчат. Моя пара за столом сидить. Добре, як вам це вдається? Що саме? Що шукати саме? Гарних українських дівчат. Що добре вдається? Вже двох. Третя на черзі. Поки що одну, але я надіюсь, мої підтяжки, вони мені допоможуть більше. Лаки підтяжки. Ви не маєте уяви, наскільки вони лаки. Добре, хлопці, то який у вас секрет? Як знайти гарну дівчину? Не знайти, а підійти до неї. Просто бути красивим хлопцем з України. Мати підтяжки. І українською мовою, чистою українською мовою. Ну, достатньо? Звісно, що так. Хлопці, ви танцювати вмієте? Дуже добре. Танцювати? Я лише вчусь, моя сестра молодша мені допомогла в цьому. Але вона каже, що мені ще є що вчитись. Так що я надіюсь, сьогодні я improve my skills. Якщо будете гарно танцювати, тоді і дівчину гарно знайти. А ви впевнені, так? А можна з вами потанцювати? Будь ласка. Зараз? Давайте. Треба піти туди. Та ладно, я тут можу кричати. Я ж казав, підтяжки працюють. Як вже заведено традиційно, не обійшлося без нашої коломийки, коли гості змогли показати свою майстерність в українському танці. Організатори Маланки Суму очікували ще понад 100 гостей після вечері на танцювальну забаву. А для них і також і для всіх, хто ще не втомився танцювати до опівночі, було організовано буфет. Фотографи подбали про те, щоб забава залишилася в пам'яті кожного аж до наступної Маланки. Ми фактично плануємо Маланку цілий рік. Вже завтра ми, напевно, будемо мати засідання і будемо планувати наступну Маланку. І далі плани – це є щороку щось нового робити, запрошувати чим більше і більше людей, щоб ми могли продовжувати нашу працю і продовжувати підтримки нашої спілки. Захід, поздравляємо всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаємо всім гарних, веселих свят. Спілю сіберегі у дівчину.
рождається. Славімо Його! Є фірма «Чолкан і Степчук», яка виконує аудиторські, бухгалтерські і податкові послуги. Бажаємо вам всім радісного Різдва і щасливого Нового року. Христос рождається! Славіть Його! Чолкан and Степчук Chartered Accountants wish everyone happy holidays and all the best.